Добрий вечір. Я автор, ведуча Наталя Поляниця. Вітаю вас, телеглядачі, радіослухачі, на Суспільному мовнику «Поділля Центр» і запрошую сюди у студію під абажур. Його називають «Людина-птах». Але не тому, що він вміє літати, хоча в наш час, можливо, все, а, власне, тому, що він свій серед птахів. Він їх любить. Він їх досліджує, він їх вивчає, він щедро ділиться цими знаннями і зі своїми студентами, і з орнітологами України, Європи. Він знає, здається, про них усе. Тому що він може годинами розповідати про будь-який вид пташок, особливо тих, які є саме в Україні. Ще в нього є така одна властивість, він запам'ятовує дуже багато різних звуків. Дуже багато, от, власне, на сьогодні він може розрізнити 300 голосів різних пташок. Забігаючи наперед, я скажу, що сьогодні у студії ми трошечки це перевіримо обов'язково. Ну, власне кажучи, я представляю вам свого гостя, це орнітолог Сергій Ільїнський. Сергій Валентинович Ільїнський – орнітолог-любитель, викладач природничих наук Хмельницької гуманітарної педагогічної академії та Хмельницького національного університету. Народився 25 березня 1978 року у місті Кам'янець-Подільський Хмельницької області. У 2000 році закінчив Кам'янець-Подільський державний педагогічний університет за спеціальністю вчитель початкових класів, викладач біології. У 2007-му закінчив аспірантуру в Інституті екології Карпат. З 2003 року є членом Західноукраїнського орнітологічного товариства, з 2015-го членом ABA Американської асоціації птахолюбів. Сергій Ільїнський – один з організаторів та кураторів орнітошколи на Поділлі та учасник загальноєвропейських програм спостереження за птахами. Добрий вечір. Доброго вечора, пані Наталю. Дуже рад бачити вас у студії. Взаємно. Сергію, в Україні є, я читала таку інформацію, десь 436 видів різних пташок. Скільки їх, тому що кількість це також вражає насправді, та є в Хмельницькому, Хмельницькій області. Ми разом з колегами пробували такі якісь дослідження проводити, і завдяки їм ми можемо приблизну кількість птахів Хмельниччини вам назвати. Їх понад 250 видів, і можливо, навіть це число буде наближатись до 300. Тобто між 250 і 300. Точних даних ми не можемо навести, тому що ми враховували такий тривалий період історичний, і деякі види вже з наших територій зникали, деякі нові з'являлись. На сьогодні точну цифру назвати ми не можемо, але за весь історичний період, відомий нам, їх було десь близько 300. А якщо брати Хмельницький? Якщо брати місто Хмельницький, то особисто мною за останні років 15 на території міста і навколишніх територіях відмічено понад 180 видів, а саме 186 видів. Ми що, та ми з десяток, може, там побачимо, або побачимо якусь пташку нову, кажемо, о, якась нова пташка, для нас вона нова, так? Так, цікава, гарна, або гарно співає. Ну, загалом, пересічна людина, я от пробував спілкуватись з учнями, студентами, просто з людьми, ну, декілька десятків птахів в межах міста називають. Можливо, там з помилками, не наукові назви, але все ж таки от птахів 30 можуть назвати. Ого, це нормально, я вважаю, так? Так, ну це непогано. Дивіться, ну, власне, от я належу теж до того числа, от що для мене там пташки, так? Ну, ми живемо в певному середовищі, так? Ми ходимо вулицями, парками, лісами, там в полях буваємо, так? Ми чуємо спів, ми бачимо, як вони літають, вони є. Тобто вони є в нашому житті. Так, ми помічаємо їх присутність. І не більше того. Але підозрюю і знаю, що для вас птахи і життя птахів – це зовсім інше. От якщо б я вас попросила от коротко охарактеризувати, що це для вас? От для Сергія Ільїнського. Ну, якщо коротко, то, мабуть, останні років 20 – це стиль життя.
стиль життя, от, скажімо так. Тобто я не дарма сказала, що ви свій серед птахів, так? Мабуть. І серед любителів птахів також я свій, сподіваюся. От. Це стиль життя, це навіть спосіб мислення і спосіб існування, тому що птахи останні роки досить багато часу життя займали. Це і якісь експедиції, походи, і цікаві якісь заходи, які я проводив з метою популяризації знань птахів, і якісь важливі знання, з якими ділився своїми учнями, студентами. От приблизно такого характеру. Ну, я хочу звернути увагу наших телеглядачів, радіослухачів, що ви дивитесь програму «Під абажуром». Орнітолог-любитель Сергій Ільїнський сьогодні у мене у студії. І, напевно, що зараз от відбудеться те, про що я говорила. Такий певний експеримент, перевірка, все ж таки, скільки звуків і чи дійсно так, просто от почувши, можна визначити, що це за пташка. Але спочатку я хотіла би вас запитати про те, що я, от для мене, коли я почула та, оцю цифру 300 різних звуків, різних пташок, для мене щось здається, це таке нереальне, це щось з області фантастики. Я розумію, що, можливо, є, знаєте, особливості пам'яті, слухової пам'яті, але тим не менш, я також розумію, що це не є той талант, який одразу з'явився, і все. Тобто тут дійсно, напевно, проведена якась певна системна робота. Тобто з маленького воно накопичувалось, і на сьогодні от маємо такий результат. Так, звичайно. Це тяжка щоденна праця, можна сказати так. І праця в певні періоди життя птахів. Можливо, дехто із наших глядачів буде розчарований, але я мушу сказати, що я не єдиний такий в Україні. Таких людей... Хочете сказати, що ще є люди, які можуть розпізнати 300 різних... Ну, можливо, не 300, можливо, трошки більше. Можливо, є люди, які більше знають. Ви говорите, можливо, чи ви знаєте, що такі? Я кажу, що можливо, тому що я знаю людей, які... так само добре розрізняють птахів, як і я, але ми ніколи між собою не змагалися і не... Слухайте, це класна штука. І не сперечалися, що я знаю більше, чи я знаю більше, там, і так далі. Тобто такі люди є, і, тому що і вони працюють так само, і так само популяризують знання про птахів, і так само... вони проходили подібний шлях до того, що пройшов я. А ви знаєте, що я подумала? От час від часу ви проводите свято птахів, так? Так. От візьміть собі це на озброєння, це дуже буде такий прекрасний елемент шоу тієї програми, тому що там різне є, звичайно, але от один із таких ви зберете докупи знавців та орнітологів, тих людей, які розрізняють голоси, і от таке певне змагання, мені здається, це дуже цікаво. Це цікава ідея, що ми обов'язково її колись реалізуємо, а можливо, ми навіть влаштуємо більш якісь масштабні змагання для вже наших вихованців. Я відібрала сама звуки пташків, та? І хочу, щоб ви зараз от почули, ну, так, буде по одному, так. Ми от у студії просто будемо чути спів пташки. І щоб ви на слух визначили, що це за пташка, та? Якщо відповідь буде правильною, дуже, наш режисер. Дуже цікава річ, знаєте чому? От ви наштовхнули мене на думку, якого плана. От ми зустрічаємось з людьми різними, вони мене часто запитують, ну, це ж телевізор, там все підлаштовано, ну, не могло ж так бути. Одразу кажу, нічого не підлаштовано. Я сама відібрала, і абсолютно Сергій не знає, що він буде чути. І мені самі просто цікаво, це дійсно. Тобто, бо якось це так мало віриться в це, але ми зараз це спробуємо. От перед вами одразу. Давайте. Так, просимо нам включити, будь ласка, спів пташки. Ну, це цікавий дуже птах. Я думаю, він багатьом природолюбам знайомий, і навіть багатьом дітям. Це вивільга.
Він цікавий не тільки своїм голосом. От ви фрагмент почули, такий мелодійний флейтовий звук на завершення. Іволга. Більше в такому старому варіанті назви, сучасна українська назва «Вивілька». Ми зараз в режисера дізнаємося, чи це правда. Якщо правда, дійсно цей птах, то він тоді виводить на екран зображення цієї пташки. О! Правильна відповідь, так. Точно. Ну і бачите, такий як тропічний якийсь птах. Красунчик просто. І жовтий, з чорним, якийсь папуга. Ну, так, дякуємо. Давайте нам ще якусь якоїсь пташки, будь ласка. Такі експерименти мені навіть подобаються. Я би точно не дізналась, точно. Це звичайний птах, який є в будь-якому нашому парку, звичайний в лісах і так далі. Це дріст співочий. Уже не знаю, як ви це робите, чесне слово. Ну, багато хто вражений. Я не знаю, як вражений. Це робити. Більшість людей, яким я це демонстрував, задавали мені це питання, а деякі були щиро здивовані. Можливо, я вам от, власне, згадаю. Це так і є, це пташка, про яку сказала. Так, це дріст співочий. Так, добре, ми пробуємо послухати далі. Чомусь важкувато, але я думаю, що це дятел звичайний. Дятел звичайний? Так, дятел звичайний. А зараз дізнаємося в режисера, чи це правильно? Точно, це правильна відповідь. Ви знаєте, я коли відбирала голоси, коли я почула от такий спів, я не могла спів відставити, це саме з дятлом. Я навіть колегам своїм включала, і вони кажуть, ну як, ми ж звикли, що дятел, він довбе, оці звуки всі більш звичні. І я зрозуміла, що я неодноразово в лісі чула це, чула такий спів, але я дійсно не могла спів ставити. Дивіться, ну тут ще один момент ми цікавий зачепили. Справа в тому, що ми ж зараз маємо справу не з звуками, які видають птахи, а з звуками, які видають технічні пристрої. І вони тому дещо можуть відрізнятися. Коли я робив це вперше, мені теж було трошки важко співставити той звук, який я реально чув в природі, із тим, який відтворює нам якийсь там... Давайте повернемося все ж таки до орнітології, до навчання. Так. От є одна дуже цікава штука, це орнітошколи. Ви хочу, щоб зараз нам трошечки пояснили, що це таке, для кого це, та хто може взяти участь у тому всьому. Можливо, зараз серед наших глядачів знайдуться ті люди, які хотіли би того, просто вони не знали, до кого звернутися. Так, це дуже цікава річ, і вона з'явилася досить давно, ще на початку 90-х. Ініціаторами проведення цих орнітошкол була Львівська школа орнітології. Ця школа була створена з метою покращення знань, зацікавлення, передачі досвіду від старших до молодших. Саме от зорієнтована вона була на студентів. Поступово ця школа розросталася, розширювала свою географію, своє представництво. Почали долучатись орнітологи до її проведення з усіх західних регіонів. І врешті-решт вона домандрувала до Поділля. Тому останні 10 років, що базою на сьогодні є Поділля, та наш край. Для проведення орнітошкіл є Поділля базою, так. Студентам це однозначно цікаво. Це в першу чергу зорієнтовано на студентів, але останні роки у нас почали брати участь в цих заходах і, скажімо, такі талановиті учні, які хотіли би в цьому напрямку розвиватись. А взагалі щодо географії цих орнітошкіл, то вони
вона досить широка. І зараз всі регіони України, студенти різних вузів, в першу чергу, беруть участь. І це і Черкаси, і Чернігів, і Одеса, і Львів, і Тернопіль, і Хмельницький, і Вінниця, Рівне. Це програма «Під абажуром». Сьогодні у мене в гостях орнітолог Сергій Ільїнський, і ми продовжуємо з ним розмову. Експедиції, в яких ви вже побували неодноразово, я думаю, що наші там глядачі чи радіослухачі думають, що щось таке романтичне, пташки співають, ти собі там ходиш полем, висиджуєш, там чекаєш, щось бачиш, все. Але ви самі сказали, що це певна і науково-дослідницька робота, та? І доводиться працювати і так само із мертвими тваринами, з трупами, та ви вивчаєте там? В експедиціях це доводиться рідко, це в лабораторних умовах ми працюємо з тваринами самими мертвими. В експедиціях більше, мабуть, живими об'єктами. Але сама експедиція, звичайно, якісь такі елементи романтизму містить, тому що як би там не було, це, і, по-перше, краса природи зачаровує, і завжди якісь нові враження, нові зустрічі птахів, врешті-решт навіть нові люди. Це теж цікаво. Іноді досить такі якісь незвичні і цікаві відкриття для себе робиш, на які раніше не звертав уваги. От, наприклад, здається, в Вінницькій чи в Одеській області, коли ми досліджували там в межах однієї з європейських програм птахів, ми спілкувалися тісно з місцевим населенням, які нам озвучували народні назви птахів, невідомі нам раніше. От ті звичайні саме птахи. Саме народні. Народні, так. От, і ми і в літературі ці назви не траплялись нам. І вперше ми чули, що люди отак такими назвами можуть називати тих птахів звичайних, яких ми бачимо і знаємо під їх науковою іншу, назвою і так далі. Тобто можна якісь елементи таких фольклорних досліджень навіть, чи лінгвістичних навіть вплинути. До речі, ви зачепили дуже цікавий пласт теми взагалі. Це птахи в обрядах і звичаях наших народів. Це теж от дуже скажіть цікаво. Буквально, бо я розумію, що цій темі можна присвятити цілу програму, та? Але от які такі найрозповсюдженіші види пташок, які використовуються от саме в традиціях, в обрядах нашого народу? Найпоширеніші обряди наші пов'язані із закликом птахів із вирію, з теплих країв. І навіть цикл обрядових якихось там пісень. Звітом так далі. Від Бога. Вони ж вірили, що та перевід пташки. Вирій – це так само, як, я не знаю, в греків Олімп, місце життя богів. Так, саме наші так само вірили, вирій, що там живуть боги і душі. Пташки летять туди до богів, що вони летять до богів, а потім повертаються. Тому в багатьох релігіях, в багатьох міфах різних народів птах завжди є посередником між Богом і людьми. Цікаво. От, навіть якщо ми візьмемо християнство, там так само. Тому що благую вісті приносив голуб. Так. От я, до речі, про символи хотіла теж поговорити. Ми говоримо про обрядовість. Так. І ще про символи. Так? Голуб – це благовість, так? Ну, для християн – так. Зозуля. Для наших предків було це зворотнє значення. Зозуля? Зозуля віщує багатство, довголіття. Та. Саме весни то ми закликали жаворонків навіть. Та в жаворонки прилетіти, весну красну принесіти там, і обрядова випічка от, на початку весни, десь в кінці березня, на початку квітня, наші предки навіть обрядове печиво в вигляді птахів випікали. Так, так. І там ряд звичаїв, що з тим печивом треба робити, яке воно має бути, там, і так знаєте, далі. Знаєте, мене ще один факт такий вразив, який про вас прочитала, ще, те, що ви говорите про те, що, можливо, оці ваші здібності розпізнавання голосів та до вас перейшли від вашого дідуся.
Сліпого дідуся. Розкажіть мені більше, розкажіть, я хочу. Так, так, дійсно. Ну, багато людей, навіть от ті, які діда знали, вони свято в цьому переконані. А? Так. Тому що, ну, дійсно, цікава особистість, так, він був музикантом. Сліпим, так. І птахів на слух розрізняв. От, будучи сліпим, він знав, як виглядає кожна пташка, от, чуючи її по звуку. Але називав її, знову ж таки, якимись такими простонародними назвами, які мені, на жаль, невідомі, тому що я не пам'ятаю ці речі, мені більше батько розповідав про це. Хоча з дідусем я теж спілкувався, і, ну, якось в ті роки, якби, ну, уваги цьому менше приділялося, і якось діалогів таких з самим дідусем у мене не шкода, було. Шкода, правда? Так, можливо. Шкода. Так. Це правда, що ви збираєтесь в село переїхати? Ви наш, ви хмельничанин, ви тут собі живете. Ви можете поїхати куди завгодно, побродити, це, в експедиції, в школи чи ні? Мабуть, що... Як? Тут не стільки переїхати, скільки кожну людину, яка живе в таких, би мовити, кам'яних джунглях, вабить от місце десь посеред луки, біля лісу, біля річки і так далі. Я думаю, це природнє прагнення любої нормальної людини – вирватись трошечки з цього каміння та асфальту. От в такому руслі було висловлено… Таке захоплення, яке вже… Так, ну, я думаю, що дійсно це захоплення мені якраз і допомагає трошечки відволіктись і вирватись з цього середовища, не дуже сприятливого для життя і для здоров'я людей. Давайте на останок нашої розмови ми ще спробуємо буквально там пару пташечок вгадати, і щоб на цій ноті ми завершили. Вам сподобалось? Мені дуже сподобалося. Давайте. Я гадаю, що і нашим глядачам, і радіослухачам також. Давайте послухаємо ще пташок. Ну, я думаю, що це коноплянка. Коноплянка? Так. Так? Режисер, правильна відповідь чи ні? Це коноплянка. Спробуємо послухати ще. Ну, я думаю, що це очевидно, це чикотень. Або дріст горобинник. Ага. Чикотень. Чикотень? Так. Це чикотень. Ріст горобинник, так він називається. Так. Ну, бачите, він, власне, навіть на горобині. Так, на горобині. Угу. Сергій, дуже дякую за розмову. Багато чого цікавого для себе дізналася. Ще раз переконалася у тому, що те все, що про вас казали, що це дійсно правда, що ви дійсно свого роду унікальна людина, яка розпізнає стільки голосів. Більше того, ви можете розпізнавати не тільки отаку по одному, да? Це якщо навіть одночасно співає декілька пташок, ви також можете це розпізнати. Ну, так, здебільшого в природі ми так і робимо. Там же ж не можемо сказати всім іншим, почекайте, я одну пташку слухаю. Ми слухаємо всіх разом. Я вам дуже дякую за зустріч під абажуром і хочу, щоб оце ваше таке, знаєте, бажання пізнавати і передавати свої знання ніколи не згасало. Дякую. Тому, дякую вам справу. За запрошення. Дякую нашим глядачам і радіослухачам. Це була програма «Під абажуром». З вами була Наталка Паляниця. І традиційно кажу, почуємося, побачимося. До побачення.